Сьома в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Хлостяник. Доброго ранку. Обстріли на Донбасі не припиняються. Упродовж минулої доби бойовики відкривали вогонь тричі. Били з мінометів забороненого 82-го калібру, а також з гранатометів і кулеметів. Під ворожим вогнем опинилися українські захисники поблизу населених пунктів Березове, Миколаївка, Південне. Минулося без втрат серед наших військових. Росія транспортує до українського кордону нові установки для здійснення кібератак. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці написав заступник голови Луганської ОДА Юрій Клименко. Він зазначив, що у місті Дмитрів Курської області помітили антенний пост системи СОПКА проїздом у бік України. Він призначений для виявлення та відвертання комп'ютерних атак. Клименко зазначив, якщо вони можуть запобігати цим атакам, то вони ж, ймовірно, можуть їх і генерувати. Та додав, місцева влада зараз встановлює надійні антивіруси і готується до хакерських нападів. Президент України Володимир Зеленський побував на передових позиціях українських військових на Луганщині. Зокрема, оглянув бліндажі та пост спостереження бійців у Станиці Луганській і Щасті. А також поспілкувався з ними щодо побутових умов, якості харчування, забезпечення технікою і укомплектування підрозділів. На думку президента, забезпечення слід покращити. Також глава держави заслухав доповідь командувача операції Об'єднаних сил Олександра Сирського про ситуацію на фронті. У Росії продовжили арешт усім полоненим українським морякам до кінця липня. Про це Фейсбук повідомив координатор їхньої групи адвокатів Микола Полозов. Напередодні Московський міський суд відхилив останні 8 апеляцій захисту бранців на продовження арешту. Нагадаю, 25 листопада в Керченській протоці прикордонники та співробітники ФСБ Росії захопили 3 українські військові кораблі та їхні екіпажі. 25 травня в Гамбурзі міжнародний трибунал із морського права зобов'язав Росію звільнити судна та 24 утримуваних моряків. У Росії заявили, що не виконуватимуть цього рішення. Слідчі ДБР у Миколаєві почали досудове розслідування причин бунту в одеській колонії, що стався напередодні. За попередню інформацію, засуджені влаштували заколи через неналежні умови утримання та неякісні харчі. Працівників колонії підозрюють у службовій недбалості. Докладніше про інцидент далі. Ранок понеділка у виправній колонії номер 51 декілька десятків арештантів забарикадувалися у внутрішньому дворі. Все, що відбувалося, знімали на телефон. На території зайнявся один з автомобілів, полум'я перекинулося на споруди. За деякий час рятувальники загасили вогонь. Ну так відбувається, вот так мусора нас урабатывают, вот так они прибивают мужиков, вот так они делают в лагере, що хотят, вот так мужики страдають. У Південному управлінні з питань виконання покарань розповідають, усе сталося через плановий обшук в'язнів. Шукали заборонені предмети. Мовляв, під час його проведення засуджені виявили непокору працівникам про те, яку саме, не кажуть. Під час проведення даних дій було постраждали 4 працівники установи, яких зараз госпіталізовано в лікарню з черепно-мозговими травмами. Стан задовільний. Серед засуджених потерпілих немає. Активісти, які зібралися біля колонії, запевняють, все було інакше. Мовляв, засудженим дають їжу, яку неможливо вживати. Це так звана баланда. І демонструють відео. Ув'язнені начебто звернули увагу керівників на умови харчування, а ті наразі намагаються представити все як бунт. Люди пішли всім лагерем в столову на прийом пищі і попросили качественної їди. Баланда – це їда, яку їсти не можна, вона на запах навіть не сприймається. У колонії, між іншим, спростовують інформацію про неякісну їжу. А ось родичі ув'язнених, з якими нам вдалося поспілкуватись, кажуть, із харчуванням просто катастрофа. Получается, кто носит передачу, тот еще кушает. А есть такие, которым вообще ничего не носят. А есть и тем, которые заносят, отбирают блатные. И получается, все голодные остаются. По обіді правоохоронці звітували, ситуацію взяли під контроль. Мовляв, підбурювачі заворушені, зальовані, з деякими в'язнями тривають перемовини. Прокоментували також інформацію про те, що під час інциденту з колонії втекли арештанти. Загиблих, потерпілих серед осіб, які знаходились в вказаній установі, немає. Також осіб, які втекли з-під варти, такої інформації теж немає.
За фактом заворушень поліція відкрила кримінальне провадження за статтею дезорганізація роботи установи виконання покарань, призначили службову перевірку і в самій колонії, а в прокуратурі нам повідомили, розглянуть скарги, які надійшли до них від в'язнів на умови утримання. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеса. Пошкоджені скляні елементи нового пішохідного мосту у Києві відновили. Про це повідомили прес-службі КМДА. Нагадаю, 26 травня у День Києва на мосту, що з'єднує арку Дружби народів із Володимирською гіркою, тріснуло скло. Згодом утворилися тріщини на інших фрагментах. Поліція відкрила кримінальне провадження щодо пошкодження скляної поверхні. Тепер опитують свідків, шукають очевидців і переглядають записи відеокамер. Вибухівку напередодні шукали у кількох обласних центрах. Анонімні повідомлення про мінування отримали в Рівному та Харкові. Останнім часом такі звістки надходять до поліції чи не щодня. Докладніше у наступному матеріалі. Ваш університет заміновано. Таке повідомлення отримали спецслужби Рівного близько 10-ї години ранку. Йдеться про один із найбільших вишів обласного центру – Рівненський державний гуманітарний університет. В анонімному листі, що надійшов на електронну адресу ректорату, не було зазначено, де саме закладено вибухівку. Тож спецслужбам довелося перевіряти всі 5 навчальних корпусів. Евакуювали понад 1000 людей. По обіді навчання відновили. Дуже багато евакуйовано людей. Затруднений рух автотранспорту і дуже багато проблем створено для інфраструктури міста. Вибухонебезпечних предметів не виявлено, вибухівки не знайдено. Навчальний процес був, можна практично сказати, повністю зірваний, тому що ніхто не знав, наскільки це часу. Версій немає. Я не думаю, що це наші студенти. Я думаю, що це, мабуть, скажімо так, чиясь ворожа акція за межами нашої держави. У Харкові також електронною поштою повідомили про замінування одразу 19 об'єктів. Серед них – вищі навчальні заклади, школи, житлові будинки, залізничний вокзал та аеропорт. Як повідомила харківська поліція, скрізь працювали слідчо-оперативні групи, кінологи і вибухотехніки. Правоохоронці обстежили більш як 90 тисяч квадратних метрів приміщень та прилеглу територію. Евакуювали понад 9 тисяч людей. Жодних вибухових пристроїв або небезпечних речовин не виявили. Наразі шукають тих, хто повідомив про замінування. Сніжана Сидорук, Світлана Шекера, Микола Василюк, Олександр Яновський, телеканал «Інтер». Уряд канцлера Себастьяна Курца відправили у відставку. Це вперше у сучасній історії Австрії парламент висловив Кабміну вотум недовіри. Відповідне рішення депутати ухвалили на екстреному засіданні. Про опозицію на голосування подала опозиційна партія «Зараз». Така ініціатива – один із наслідків урядової кризи в Австрії. І спровокував скандали з відеозаписом, на якому колишній віце-прем'єр Гайнц Крістіан Штрахе домовляється з племінницею російського олігарха про підтримку на виборах в обмін на доступ до державних контрактів після приходу його партії до влади. У японському місті Кавасакі невідомий з ножем напав на групу школярів на автобусній зупинці. Двоє людей загинуло і ще 17 поранені. Опісля зловмисник ударив себе ножем у шию. Його затримала поліція, але від отриманих поранень він помер. Чому так вчинив, невідомо. Район інциденту оточили. Правоохоронці намагаються з'ясувати особу нападника. У Великій Британії ще один кандидат виявив бажання позмагатися за прем'єрське крісло. Це Кіт Малтгаус, заступник міністра у справах регіонів і місцевого самоврядування. Себе називає новим обличчям у політиці. До обрання у парламент він був заступником мера Лондона. Наразі вже 10 кандидатів претендують на посаду керівника уряду. Нагадаю, 24 травня Тереза Мей заявила, що 7 червня піде у відставку з посади прем'єр-міністерки та лідерки консервативної партії через внутрішньопартійні розбіжності щодо Брекзиту. Колишній прем'єр-міністр Таїланду Прем Тін Суланон заповів усе своє майно біднякам. Чоловік помер у 98 років від серцевої недостатності. За словами його помічника, урядник хотів пожертвувати всі свої активи на проекти, спрямовані на покращення життя найбідніших верств населення. Конкретну суму називати відмовився, однак зазначив, що йдеться про мільйони доларів.
Всесвітній фонд дикої природи запустив стрім, який триватиме 450 років. На відео буде розкладатися пластикова пляшка. Мета трансляції – спонукати лідерів держав укласти міжнародну угоду, яка б заборонила забруднювати світовий океан пластмасовими відходами. На сайті фонду показують зворотний відлік часу до завершення стріму. А також пропонують підписати петицію про підтримку угоди. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.